Мої вітання всім. На календарі 11 липня. Про найважливіші події цього дня дізнаєтеся у випуску програми «Час». Тож, сьогодні про таке. Боротьба з непоборним. Корупція у медзакладах. Аварійна школа. Коли чекати капітального ремонту. Заморожені роботи. Недоремонтована об'їзна. Товариська зустріч. Міжнародний турнір із бадмінтону. Хворі дерева. Масове висихання лісу. Небезпека на вулиці. Аварійні дерева. На фінішній прямій. Реконструкція совиного гнізда. Минув рівно рік після кривавої стрілянини у Мукачеві. У результаті перестрілки три машини міліції були знищені, а ЗС, біля якої стався бій, також зайнялась. Бійці правого сектора прорвались до лісу поблизу села Лавки, де зайняли оборону. У результаті стрілянини троє осіб загинуло, семеро поранено. Доля бійців правого сектору, які брали участь у Мукачівській стрілянині, склалась по-різному. Ще 14 липня 2015 року, за три дні після сумнозвісних подій, співробітники Служби безпеки України затримали двох бійців правого сектору. Опісля, у серпні 2015 року, суд обрав чотирьом підозрюваним, а саме Родіону Горбенку, Сергію Дияку, Роману Мунчаку та Володимиру Бурчі, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Понад тиждень тому Генеральна прокуратура передала до суду обвинувальний акт проти учасників стрілянини у Мукачеві у липні 2015 року. Дії підозрюваних кваліфіковані як теракт, погрози вбивством, заподіяння тілесних ушкоджень, носіння вогнепальної і холодної зброї. У суботу, 9 липня цього року, Мукачівський міськрайонний суд за клопотанням прокуратури продовжив термін тримання під вартою чотирьох підозрюваних у справі про стрілянину ще на 60 діб. До 6 вересня їх утримуватимуть в Ужгородському СІЗО. А водночас чергове засідання у цій справі відбудеться 15 липня, на якому можуть змінити запобіжний захід для підозрюваних. У Росії жорстоко вбили закарпатця. Трагічну новину редакції інтернет-видання «Тячим Ньюс» повідомив товариш загиблого. За його словами, 24-річний житель села Вільхівські Лази Василь, який вже два роки перебував у Росії на заробітках, зник 4 липня, пішов на дискотеку, однак додому не повернувся. Його тіло знайшли за декілька днів на залізничній колії. Родичі стверджують, що Василя безжально вбили на чужині та підкинули тіло на колію. У загиблого залишилася жінка і маленька дитина. Заступник міністра охорони здоров'я Роман Василишин – високопосадовець, якого востаннє затримали на хабарі зі скандалом на всю країну. Як стверджують правоохоронці, чиновник налагодив цілу схему незаконного привласнення коштів. Керівництво силових структур стверджує, ця подія стала важливим кроком у боротьбі із корупцією. Однак це можна вважати перемогою чи тільки маленькою краплею у безмежному корупційному океані сфери охорони здоров'я? Наші журналісти вирішили поцікавитися думкою з цього приводу у пересічних закарпатців, які, як ніхто інший, знають, як працює українська медицина. На минулому тижні українські ЗМІ вибухнули, здавалося б, сенсаційною новиною. Заступника міністра охорони здоров'я Романа Василишина затримали на гарячому, коли чиновник отримував неправомірну винагороду. У цей день керівники силових структур відзвітували про велику перемогу у боротьбі з корупцією. Уявіть собі, коли Хабаровство було побудовано таким чином, що лікарі одного з відділень колишньої лікарні, де він, яку він очолював, це Олександрійська лікарня, збирали гроші з хворих пацієнтів. Після висвітлення подій відгуків щодо факту було чимало. Українці наголошували, це не поодинокий випадок. І хабарництво – звична річ не тільки у Міністерстві охорони здоров'я, але й майже по всіх медичних закладах України. Голова СБУ Грицак. Уявіть собі, лікарі Олександрівської лікарні збирали гроші у пацієнтів за проведення операцій. Не будемо поки засмучувати голову СБУ і розказувати йому, що таке робиться по всій Україні. Та хто, як не пересічні закарпатці, знають про якісне та надання медичних послуг, а тому ми вирішили дізнатись у них самих, чи задовольняє їх рівень медицини та чи існує корупція у медзакладах. І як би це не прикро звучало, здебільшого люди негативно ставляться до надання медичних послуг. І головною причиною цьому є побори. Даєш, бо іначе, знаєш, вони намікають прямо, що ти маєш дати, бо ти не їхня хвора, допустимо, ти в обласну ходиш, але ти маєш городську, а там маєш лікаря. От ходиш, ходиш, значить вона каже, вибачте, ви городська, не маю приймати, а ти сунеш і вже прийме все. Погано, гроші беруть. Ви особливо на вашому прикладі бувало таке, що ви приходили? Бувало. Кожен дає. Якщо хочете, щоб прийняти, кожен дає. Дочка давала, коли мені робила операцію.
Ну, та я не знаю, вона, він лікар не просив гроші, але каже, всі дають, треба давати. Однак закарпатці констатують, причина корупції в медичних закладах криється у самих пацієнтах, які часто самі спонукають до неї, даючи за надання певних послуг хабар. Побороти ж це можливо тільки тоді, коли українська медицина стане страховою, а медикам даватимуть гідні зарплати, кажуть люди. Просимо звертатися до редакції телеканалу М-Студіо з приводу корупції у медзакладах та вимагання медиками неправомірної вигоди. Про хабарі у лікарнях повідомляйте за телефоном довіри 067-311-7277 або пишіть нам на електронну адресу mstudio@mk.ush.ua. І до інших подій. Жителі села Росоші Свалявського району вже змирилися з тим, що обіцяної нової школи на заміну старій їм поки не бачити. Тож місцеві вирішили зберегти та створити умови для дітей поки у старій школі перших-других ступенів. Аварійну школу тут давно мали як мінімум капітально відремонтувати, кажуть люди, а тому пішли з'ясовувати до голови Свалявської РДА, коли ж чекати старту робіт. Більше про зустріч громади із очільником району розповість Артур Іванчо. Батьківський колектив, районні та сільські депутати і педколектив вирішили навідатись до голови Свалявської РДА. Зібрались біля входу, і один з районних депутатів, побачивши камеру, відмовляється йти. Сідає у автомобіль і виїхав у невідомому напрямку. Вимоги росошанців прості. Коли буде ремонт вже і без того старих приміщень? Сьогодні у нас одне лише питання до нашої районної влади – вказати причини затримки початку ремонтних робіт. Бо згідно листа відповіді від 29.02, капітальний ремонт мав розпочатися в кінці другого кварталу і завершитися до 1 вересня. На даний момент ніяких робіт не ведеться. Голова Свалявської РДА Олександр Дідович приймає людей. Ті, в свою чергу, почергово ставлять питання, що їх цікавлять. А цікавить одне. Коли почнеться капітальний ремонт Росошанської ЗОШ перших-других ступенів, на яку було виділено 500 тисяч гривень? Відповідь не змушує себе довго чекати. Росошанцям пояснюють, що перед тим, як робити ремонт на гроші, які були виділені їм на школу, потрібен висновок експерта, який вже незабаром буде. В кінці березня заказом проект. Заказан проект реконструкції вашої школи. Орієнтировочна вартість проекту реконструкції вашої школи – 4 мільйона гривень. Є законодавство України, є бюджетний кодекс і другі нормативні документи. Відділ освіти має право приступити до ремонту вашої школи при наявності проектно-кошторисної документації і експертизи на цю документацію. Мар'яна Мегович каже, що в школі вже почались поточні ремонти класних приміщень, а це неприпустимо, адже спочатку має робитись капітальний. Тим більше вчителі кажуть, директор школи у примусовому порядку змушує вчителів фарбувати стіни та підлогу. Голова Свалявської РДА вражений словами педагога і каже, що це неможливо. Примушує вчителів йти і робити ремонт. Ми покажемо сьогодні класи. Які на даний час у них не покрашена підлога і покращені стіни. І в телефонному режимі директор, погрожуючи вчителям, змушує їх виходити з відпустки і це робити. Ми сьогодні покажемо вам ці класи. Один корпус ми починаємо робити. Це ідеальне, Марія Павловна. Я розумію. Наскільки зможете перевершити? Друге. Перший корпус ми даємо матеріали. Щось роблять не батьки, є там завгосп, є там, скільки я дивився, технічних працівників? Три. Які не є в відпустку і які мають чим займатися. Боже упаси, щоб когось заставляли батьків. Я вас просив, і в тому числі вас, Марія Михайловна, якщо директор школи заставляє батьків збирати гроші, заставляє щось робити, мене інформують. Ми виїжджаємо безпосередньо у школу. І там класні приміщення реально пофарбовані. Технічний персонал відмовляється це коментувати. За їхніми словами, в них є робочий наказ. Вони його виконують. Депутати сільської ради поділились своїми враженнями. Хто-то витко ж провисло, падає штука. Ми йдемо про те, що якщо буде робитися дата, дай Боже, от зроблений ремонт. Та то все впаде. Як буде ся робити дата, то все впаде. Як буде дощ, то тут буде все на землі. Моє враження, що вони зробили задар ремонт. І не хочуть робити
робити то, що обіцяють. А будемо бачити, як вони нам обіцяли, через 10 днів це прийдуть чи не прийдуть. Я, звісно, від цього всього, що побаченого, я закінчила школу тут 40 років, практично нічого не змінилося. Ми прийдемо через 10 днів і побачимо їхні обіцяння. Вони виконають чи ні? В свою чергу на зустрічі із росошанцями Олександр Дідович пообіцяв, що в 10-денний термін ремонти розпочнуться, адже чекають рішення експерта. Я надію, що до кінця цього тижня ми отримаємо документацію. І слідуючого тижня почнемо першу чергу капітального ремонту. Батьки учнів вже без сил. Нової школи немає, а стара вже добуває свої роки. Вони ж хочуть тільки нормальних умов для своїх нащадків. Я думаю, що наші діти, мої діти і діти цілого села заслуговують, 270 дітей заслуговує навчатися у нормальних, сучасних, теперішніх умовах, а не таких, як навчалися наші батьки. Батьківський колектив, районні та сільські депутати і педколектив зазначили, що якщо їх слова знову проігнорують і їх вчергове нагодували обіцянками, то вони підуть вже на крайні міри і влаштують мирну акцію у Сваляві, а потім в обласному центрі. Значить, ми зразу із школи беремо своїх дітей за руки, двох, трьох, п'ятьох, у кого скільки, і йдемо сюди, зустрічаємось тут, мирною акцією. Цей відрізок дороги, за даними Google карти, можна проїхати на авто всього за 4 хвилини. Насправді, досвідченим водіям вдається подолати його тільки за 10-20 хвилин. Мова йде про сумнозвісну Прящівську об'їзну дорогу, що знаходиться на балансі служби автомобільних доріг Закарпаття, відомства, яке відповідає за стан дорожнього покриття доріг державного та обласного значення. Восени минулого року тільки частину вказаної дороги відремонтували. До іншої частини руки не доходять до сьогоднішнього дня. Ями місцями глибиною по коліно перетворюють покриття вулиці Прящівської на місце, де нещодавно проходила артилерійська підготовка. І це при тому, що це відрізок дороги наполовину зроблений. Закарпатці ж висловили свою думку про недороблену дорогу. Ну, дорога тут ужасна, я кожен день тут проїжджаю. Не знаю, як довго ще буде це длитися, ну, дорога дуже ужасна. Вже другий рік я тут працюю, а тут дорога така ужасна, що машини кожен день проходять по, десь по 500 машин. Дорогу взагалі треба ремонтувати. Ну, давно вже це не ремонтувало тут. Водії кажуть, свої автомобілі ремонтують часто. Найбільше – це ходова частина. Постоянно. Ходова завжди ламається. Завжди на сервіс завжди хожу. Ну, невозможно вже скільки. Кожен день практично. Ну, так треба, що по 5 разів, 6 разів проїжджаю. Здесь ужас. Ламається почти кожен день. Шарові летять на легкових машинах. На цих фурах теж їжу кожен день, кращих дорог, чим у нас не буває. Особливо перед вами це. Як часто їздите тут? Кожен день. Кожен день. А були вже якісь поломки у вас? Чи бачили по дорозі? Бачив і поломки, і в мене були. Ще один катастрофічний відрізок дороги – перехрестя вулиць Івана Франка та Прящівської об'їзної. Я знаходжуся на кордоні між асфальтним покриттям і бездоріжжям. У людей тільки одне питання – чому не продовжили ремонт Прящівської об'їзної? Але сподіваюся, що ремонт цієї ділянки вже в скорому часі продовжиться. Тому що тут проїжджає кожного дня сотні машин і нівечить не тільки свої автомобілі, але й без того вже розбиту дорогу. Майже рік тому на сесії міської ради 30 липня 2015 року ухвалили програму покращення проїзду на вулицях, що забезпечують об'їзд Мукачеві на 2015-16 роки. Згідно програми, на ремонт Прящівської об'їзної з міського бюджету у 2015 році виділили 12 345 тисяч та 4 мільйони 400 тисяч були розраховані на виділення цього року. У 2016 році протягом травня-червня мали бути зроблені тротуари та велосипедні доріжки, а в травні 2016 року завершитися реконструкція перехрестя вулиць Франка Прящівської. Як виконали роботи, добре видно.
На вулиці Донського у мікрорайоні Досище у Мукачеві на очах руйнується асфальт, хоча з моменту завершення ремонту не пройшло й 6 місяців. До того ж, виконавець робіт із самого початку відремонтував шлях із грубими порушеннями, залишивши кілька ділянок оголеними. Жителі вулиці бідкаються, зверталися в усі інстанції, але поки відповіді на питання, коли виправлять це неподобство, не отримали ніякої. Відзавтра, 12 липня, на перехресті вулиць Берегівська, Шевченка, 26 жовтня у Мукачеві запроваджують нову схему руху. Зміни напрямку головної дороги впроваджує комунальне підприємство «Ремонтно-будівельне управління». Відповідне рішення номер 1585 ухвалили депутати на 87-й сесії Мукачевської міської ради. У Мукачеві на вулиці Окружній сухі дерева створюють небезпеку для жителів мікрорайону. Люди скаржаться, ходити повз ділянку з аварійними деревами просто бояться, адже у будь-яку мить вони можуть впасти на землю. Для усунення небезпечних сухих дерев мешканці вулиці зверталися в управління міського господарства ще у 2009 році. На запит відповідь прийшла. Однак у ній вказали, що обстеження зеленої ділянки проводили у 2008 році і виявили, що сухі дерева знаходяться у задовільному стані і вирубці не підлягають. Проте санітарну різку дерев таки рекомендували. Але санітарну обрізку дерев не проводили. І потім ми зверталися в ЖРЕП, у сервіс «Плюс». В сервісі теж сказали, що будуть вирубувати дерева, але нема в них вишки. Треба чекати чергу. Сказали, все буде зроблено, але з 2009 року нічого так і не зробили. Люди кажуть, біля ділянки із сухими деревами завжди грається багато дітей. І за їхню безпеку вони дуже хвилюються, адже у разі трагедії змінити щось буде нереально. Я просто бачила, була свідетель, от дівчинка проходила, тільки пройшла. І упала ветка. Софійка живе на сусідній вулиці, але тут любить кататися на роликах. Зізнається, часом боїться сюди їздити. Гілка може будь-коли обвалитися, і від трагедії ніхто не застрахований. Тут часто гілки падають, коли вітер є сухий, і вони падають на дорогу, і дуже страшно, що на тебе можуть впасти. Мешканці вулиці сподіваються на хоч якусь реакцію міської влади, до якої зверталися вже неодноразово. Бо ж мова йде про безпеку людей, а поки дерева не будуть зрубані, про спокійне життя можна забути. На Мукачевщині затримали чорних лісорубів, які нарубали майже 30 дубів. Затримали їх на тракторі із причепом у полі біля села Форнош, що на Мукачевщині. Увечері 9 липня до поліції надійшло повідомлення від старшого майстра лісу Мукачевського лісництва про те, що у лісі біля села Дерцен група осіб здійснює незаконну вирубку лісу. На місце події прибула слідча оперативна група. Поліцейські затримали трактор із причепом, в якому 31-річний житель села Барбово перевозив 28 стовбурів дуба. Як з'ясували правоохоронці, ці дерева незаконно вирубали у лісі біля села Нижній Коропець. Осіб, які це вчинили, тепер розшукують. За даним фактом розпочали розслідування. Трактори із деревиною затримали, йдеться у повідомленні відділу комунікації поліції Закарпатської області. Карпатський ліс масово висихає. За останні 10 років процес відмирання високогірної смереки пришвидшився у кілька разів. Сприяє цьому і паразитна коренева губка та короїд друкар, що не дають шансу деревині пристосуватися до кліматичних змін. Як результат, зона враженого лісу з кожним роком збільшується на сотні гектарів. Чи можна запобігти катастрофі та як здійснюється контроль за хворим лісом, розкаже мій колега, який повернувся з-під Говерли. Аби на власні очі побачити вражений паразитами ліс, нам довелося проїхати майже 50 кілометрів гірськими крутосхилами. Неймовірні пейзажі просто захоплювали, і на перший погляд цю ідеальну зелень ніщо не може зіпсувати. Однак чим далі ми забиралися, сірих плям ставало все більше. У 2007 році тут прийшов великий вітровал. Прямо хребтом, починаючи звідси, із цієї точки, і уверх по схилу. Ну, десь приблизно біля 40-50 гектарів було зломано і вивернено вітром. І зразу у 2007 році це вітрувал прийшов десь у березні місяці. Літом ми почали сюди будувати автомобільну дорогу,
щоб освоїти ці вітровали. Моніторингова комісія, яка прибула в зону мертвого лісу, діє тут на запрошення адміністрації Рахівського лісодослідного господарства. За цією зоною вони стежать давно, і результати щороку стають гіршими. Значить, іде підняття температури, різке підняття температури на градус 2 зафіксовано. Значить, і практично це підняття температури спричинило всихання ялини. Один із ефективних методів боротьби – це видалення сухих, пошкоджених дерев, всихаючих дерев, тобто проведення суцільних санітарних рубок. Куди не глянеш, всюди сірі знічені смереки. Вони давно померли, проте й досі залишаються джерелом інфекцій для ще здорового лісу. Їхнє коріння та стовбур вражені грибком-паразитом – кореневою губкою. Вона повільно, втім невідтворно, убиває ззовні здорове дерево. Подивіться туди, там є історичні насадження і теж вражені. Якщо б ми зайшли от на ту сторону і подивилися, то ідентично, як тут ми стоїмо. Ми вже пройшли, ми тут робили і рекогносцирувальне обстеження, і детальне обстеження. Ну, бачите, як ліс пропадає. Додає неприємностей і шкідник короїд друкар, популяція якого зросла до катастрофічного рівня. З ними боротися доволі складно, втім лісівники все ж мають певну зброю. Це так звані феромонні пастки – спеціальні контейнери із діючою речовиною іпсодор, польського виробництва, яка наче пилосос притягує комах. Потрапивши в нехитру пастку, короїд вибрати звідти вже не може. Як виставляється феромонна пастка? Вона виставляється десь метр від землі. І продувна зона. Ви відчуваєте, як вітер продуває, і уставляється от феромонну паску іпсодор. Іпсодор, який приваблює самця, а також самець. Вартість пасток та їхня мізерна кількість не може бути панацеєю для вимираючого лісу. Інші методи ще дорожчі та навряд при теперішньому фінансовому становищі будуть апробовані у високогір'ї Карпат. Єдиний вихід, переконують лісопатологи та фахівці, – вирубка інфікованої смереки. Адже кожен місяць зволікання – це додаткові гектари мертвої зони. Якщо ведуться рубки, то вони ведуться в плановому порядку. Значить, головне користування у нас об'єм визначений. Це щорічно ми заготовляємо близько 50 тисяч кубометрів в порядку рубок головного користування. Ну і санітарні рубки десь вирубуємо приблизно в рік коло 100 тисяч кубометрів. Локальна рубка в цьому випадку може врятувати куди більше насаджень, ніж піде під сокиру. Тим більше, що заражені смереки не дають повноцінно рости молодняку, який пробивається з-під землі та може нести загрозу відновленим лісівниками зонам. У першому півріччі 2016 року закарпатці спрямували для української армії понад 80 мільйонів гривень. Протягом січня-червня із доходів краян до держбюджету спрямовано понад 80 мільйонів 300 тисяч гривень військового збору. Ця сума майже на 19 мільйонів перевищує минулорічні надходження за відповідний період. Тільки за червень більше 16 мільйонів гривень закарпатці внесли на потреби армії, повідомляє Державна фіскальна служба області. Українець позбувся автівки вартістю майже півмільйона гривень за 247 пачок цигарок. Учора у міжнародному пункті пропуску «Ужгород», що на українсько-словацькому кордоні, прикордонники Чопського загону спільно із митниками запобігли спробі незаконного переміщення через кордон тютюнових виробів. Сумніви у правоохоронців викликала знервована поведінка водія вантажного автомобіля «ДАФ». Після поглибленого огляду авто в ніші верхньої панелі автомобіля прикордонники виявили 247 пачок тютюнових виробів. Цигарки та вантажний автомобіль вилучили. Загальна сума оцінки усього вилученого майна склала понад 480 тисяч гривень. Прикордонники Мукачівського загону підвели підсумки роботи за перше півріччя цього року. З початку року у пунктах пропуску Мукачівського прикордонного загону відбулося певне збільшення пасажиротранспортного потоку. Загалом за цей період через державний кордон пропустили майже 3 мільйона осіб, а це на 13% більше у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Підрозділи охорони кордону затримали у 28 випадках 126 незаконних мігрантів, більшість з яких – вихідці із Афганістану, Шрі-Ланки та Індії. Крім того, затримали 6 одиниць зброї та 165 набоїв.
Припинено спробу незаконного переміщення майже 300 кілограмів бурштину, більше півмільйона пачок цигарок. До адміністративної відповідальності притягнули 438 осіб, на яких накладено штрафів на суму понад 390 тисяч гривень. Реконструкція архітектурного комплексу «Совине гніздо» на фінішній прямій. У стислі строки після численних конфліктів під прискіпливим поглядом контролюючих органів та громадськості львівська фірма ТОВ «Трансвуд» завершує будівельні роботи. Офіційне відкриття відреставрованого за кошти ЄС «Совиного гнізда» має відбутися у день святкування міста восени. Що вже тут встигли зробити, дивіться далі. Ще вчора вода по кісточки, розрушені стіни роками. Сьогодні ж винні льохи в Ужгороді відреставровані та вже незабаром будуть готові до прийому гостей. Дуже багато натворила шкоди вода, яка йде з північної частини пам'ятки. Дуже багато було замоклих стін, руйнація досить була значна. Але незважаючи на це, ми все-таки відновили цю пам'ятку 18 століття, зробили попередні заход по відведенню цих вод. Коли ми почали робити задню частину, виникли додаткові роботи, і мало того, ми відновили стару підпорну стінку і біля неї для укріплення зробили ще одну підпорну стінку. Першочерговим завданням під час реставрації «Совинного гнізда» було замінити систему водовідведення, привести до ладу стіни всередині та ззовні. Реставрували пам'ятку архітектури 18 століття в рамках європейського гранту. Мінялася влада, мінялися люди відповідальні за проект, але вони також встигли. Найважливіше зроблено, найважливіша та інфраструктура, ті стіни зроблені. Програма, власне, була спрямована на те, щоб розвивати прикордонні регіони Польщі, Білорусі і України. І в рамках цієї програми Євросоюзом було профінансовано 117 таких спільних проєктів. Днями учасники проекту прибули на відвідини до Ужгороду. Кажуть, приємно здивовані. Проте розповідають, якщо інші учасники проекту закінчили роботу ще минулого року, то в Ужгороді роботи тривають досі. Проект мали розпочати ще в жовтні 2013 року. Проте нині він досі не завершений до кінця. Було складнощів трохи багато, але насправді чомусь навіть не набирали людей на роботу. Там були нюанси із партнерами, були якісь судові позови, були якісь тягани на рішення. Фактично в березні, вже в квітні ми оголосили тендер на реставраційні роботи. І у липні ми змогли заключити угоду з підрядником. Слава Богу, нам повезло з підрядником. І він почав зробити свою роботу. Тобто, фактично, те, що ми бачимо на сьогодні, це лише 12 місяців роботи. Нагадаємо, міжнародний проект «Совинне гніздо» свого часу викликав чималий резонанс. Адже протягом 2 років проект, на який партнери з польського міста Ярослав передбачили 900 тисяч гривень, з мертвої точки не зрушив. Ходили чутки, реалізація проекту гальмується через корупційні схеми. Проте в міській раді нинішнього скликання кажуть, питання було суто технічним. Насправді таких проблемних питань було зовсім небагато, так само, як і, можу запевнити, не було якихось розкрадань коштів, про що писали багато. Мені здається, що це все більше піднято було в пресі через те, що не було достатнього висвітлення і не було правильно висвітлено ті факти, які були. Можу сказати, що із загальної суми гранту, яка складає майже 900 тисяч євро, отримано було лише перший транш близько 170 тисяч євро. Всі інші роботи робилися за кошти місцевого бюджету. Технічні питання чи ні, але місто могло втратити чималу суму коштів, яку партнери, можна сказати, подарували для закінчення реконструкції винних льохів. Між тим, якщо до кінця грудня реконструкція «Совиного гнізда» не завершиться, ужгородці можуть забути про грантові проекти в майбутньому. Представники грантової програми кажуть, протягом 2007-2013 років в області реалізували 9 проєктів. Майже всі вони завершені. Обіцяють відкриття і «Совиного гнізда» вже на День міста восени. Та чи вкладуться в терміни, покаже час. А тим часом представники проєкту кажуть, вже незабаром розпочнеться новий етап програми, участь в якому може взяти кожен. Ініціативи також спрямовані на розвиток регіонів, туризм, культура, соціальна сфера – це буде підтримуватися. І десь восени стартує перший конкурс проєктних заявок. Тобто заявки можуть подавати органи влади місцевої, і також громадські організації, навчальні заклади, школи.
Сьогодні Україна за якістю джерел питної води займає 95-те місце із 122 країн. Українці споживають всього 20% води із підземних джерел. В основному ми використовуємо воду із джерел поверхневих. Але тільки та вода, що знаходиться на глибині більше 250 метрів, чиста, тому що природа у цих шарах здійснює багаторівневу очистку рідини. Одним із таких унікальних джерел чистої води в Україні є закарпатська вода Поляна Срібна, запевняє лікар вищої категорії, кандидат медичних наук Гераскіна Лілія Равілівна. Глибина свердловини, з якої її видобувають, 260 метрів. Це саме один із тих природних резервуарів правильної води, вживаючи яку можна покращити стан здоров'я та підтримати його. За хімічним складом вона відповідає параметрам корисної питної води, яка входить до раціону довгожителів. Окрім того, сприяє виведенню із організму токсинів та шкідливих речовин, відзначає Лілія Гераскіна. На Хущині вперше відбулася міжнародна товариська зустріч із бадмінтону. Аби дати шанс на розвиток цьому виду спорту, 10 липня організували так звану товариську зустріч. У турнірі зустрілися гравці із Нижнього селища, що на Хущині, та міста Гожовіце Чеської Республіки. Це і стало певним стартом у подальшій співпраці двох країн. Наразі у Хуському Нижньому селищі проходить спортивно-культурне свято «Петра Поселиське», організоване в рамках фестивалю «Селиська співанка». Турнір з бадмінтону – одна із складових фестивалю. На корті зустрілись представники двох країн – України та Чеської Республіки. Цей турнір виник спонтанно. Ця команда, яка зараз представлена чехами, вони прийшли грати в волейбол, який проходить в рамках нашого фестивалю «Селиська співанка». Тут практично вся команда їхня волейбольна, але вони всі грають у бадмінтон. Нижнє селище представлено декількома чотирма учасниками, які грають бадмінтон, навірно, єдині, які грають класичний бадмінтон у області. Так спонтанно і неочікувано виникла ідея організувати таку товариську зустріч представників двох країн. Це стало певним стартом у подальшій співпраці. Тож четверо гравців представляло нашу команду. І така сама кількість – чеську. Сергій Штець каже, у бадмінтоні закордонні гості – сильні гравці. Адже класичний бадмінтон у них розвивається, на відміну від України, в цілому. Я і мої друзі приїхали з Чеської Республіки, міста Гожовіце, району окрес Берон. Бадмінтон у нас дуже популярний. Скоріш за все тому, що уродженець нашого міста був спортсмен, який представляв Чехію на Олімпіаді з цього виду спорту. Він навіть був олімпійським призером. Тоді розпочалася історія гожовіцького бадмінтону. Це був 1991 рік. Так з'явилася нова традиція – любити і грати у бадмінтон. Проте наразі я під враженням. Тут у вас хороші умови для спорту. Його розвитку. Дивуюся, як у маленькому селі серед Карпатських гір можуть їх створити. Відтак спортсмени по обидва боки корту сподіваються зустрітися ще не раз і вже тоді поборотись за звання чемпіона. Наразі ж у результаті товариської зустрічі перемогла дружба. Адже у першому міжнародному турнірі ні переможців, ані переможених не було. Підтримали проведення спортивно-культурного свята Петра Поселиське народний депутат України Павло Балога та депутат Закарпатської обласної ради Василь Губ. Такі події підсумували 11 липня. Це був останній сюжет на сьогодні. У завтрашньому випуску програми «Час» ви побачите таке. Потопи у місті, забита ливнева система, з'їзд адвокатів, конституційні новели, злочинний заробіток, літня небезпека. Такими були головні новини цього дня. Дякую вам за увагу і за те, що були з нами. Бережіть себе, на все добре, не перемикайтесь.